Відокремлений структурний підрозділ Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету відзначив 65-річчя з дня заснування. Урочистості розпочалися на подвір'ї цього унікального закладу, який за ці роки підготував тисячі спеціалістів для різних галузей економіки нашої держави, в тому числі і аграрної. Дзвінкоголосі студенти закликають сивочолих чоловіків пройтись коридорами закладу, побувати на екскурсії в музеї чи то бібліотеці, на стилізованій виставці «Українське подвір'я» чи то в навчально-практичному центрі коледжу. Це зустріч з рідним закладом, який дав путівку в життя, тож випускники хвилюються, розповідаючи про свої студентські роки. Це була стартова площадка в житті, спогади саме найкращі. І в нас був педколектив «Фронтовики», «Липа» Дмитрій Ісаївич, «Царство Небесне». Багатьох я помню, а нинішнім студентам чи викладачам бажаю дружби, здоров'я, держатися єдності. Тривалий час мені доводилось працювати в відділі сільського господарства, і все те, чому мене тут навчили, практично завжди вдавалось використовувати і на Дніпрянській правді, і в других виданнях. Що ви побажали колективу? Примножувати традиції, яким так багатий цей технікум. Я не випадково називаю технікум, тому що все одно для нас залишається СХТ. Ті знання, які я тут отримав в 77-му році, сьогодні втілюємо в життя. На сьогодні на 2200 гектарів землі в обробітку. Займаємося вирощуванням зернових технічних культур. Пропонував і надаємо практичні випускникам коледжу, надаємо свої робочі місця для проведення практики у нас в господарстві. Агроколедж я закінчив у 81-му році, механіком випустився, працював за майстернями, у колгоспі працював. Зараз на землі працюю, у мене своїх 35 гектар. Я працюю як фермером. Ті знання, які ви отримали 30 років тому в агроколеджі, допомагають справлятися з цими гектарами? Дуже допомагають, і знання допомагають, і спосіб життя тут, як ми жили, як ми тут дружили. Майже всі випускники в інтерв'ю згадують своїх класних керівників. Класним керівником був Геннадій Іванович Іванов. Ми до сих пор зустрічаємося, у нас дуже дружня група. І все нам допомагає. Квіти для кого ви сьогодні зберете? На сьогодні ще доброму здоров'ю моя колишня класна керівниця Куріленко Світлана Володимирівна, і для неї ці квіти. Що ви їй бажаєте з квітами? Думали про це? Яку вона роль зробила у вашому житті, відіграла, яку роль ваша класна керівниця? Для мене як друга мати і людина, яка... Ну, коли я прийшов у техніку, мені було 15 років, і всі ці нові знання, нові почуття, нові відносини між людьми – це все її заслуга. А як склалося ваше життя після агроколеджу, і чи було багато таких практичних знань, які вам пригодилися в житті? Ну, після коледжу я відслужив 2 роки в радянській армії, після цього працював на заводі начальником цеху. Паралельно закінчив Мелітопольський інститут механізації сільського господарства. І потім 30 років пропрацював начальником держтехнагляду Каховського району. Ну і перед виходом на пенсію 7 місяців працював в Херсоні на тій же посаді. Швидко лине час, але пам'ять про ті роки не згасає, особливо коли поряд одногрупники. Технікум, звісно, дав нам багато. Преподавателі прекрасні були, і, допустимо, 80% знань, які ми почерпнули в техніку, нам пригодились. Я це приватний підприємець, займаюся ремонтом автомобілів, як цю професію мені дав цей технік. Я перевівся з міста Ашхабада сюди на 2-й курс, учився там на 1-й, поступив, потім переїхали сюди. Так мене поразив цей технікум, так, коли я тут устраювався, що тут на даний момент 76-й год, уже училось иностранцев только с 17 стран. Ну и благодаря ребятам, очень дружный коллектив, меня учили украинскому языку. Одне з найяскравіших дійств цього дня – це закладення алеї випускників. Кожне горіхове деревце садиться з великою любов'ю та надією. Ми
якими думками садите дерево? Щоб через 25 років оріхів наїстись. А піклуватись будете? 100%. А ви звідки будете приїздити? Я кожен день тут проїздом буду кожен день поливати. Щоб у цій алеї випускників могли збиратися, приїжджати, спілкуватися, а молодь також, яка тут навчається, от приходила сюди, і тут завжди була хороша аура. Посадити дерево – це відповідальна справа, адже аби воно зросло, потрібне піклування. Це як в освітянській сфері. Я дуже благодарен всім нашим випускникам прошлих років, які приїхали на праздник, на наш праздник, тому що це для нас наш ЦХТ, це наш дом, я об этом ще хочу сказати. А аллея закладывается, ну, вот мне хочется, чтобы в каждом дереве была заложена добрая память, сердечность, ну, внимание, любовь к своему учебному заведению. Мне хочется, чтобы эта аллея притягивала к себе как выпускников, которые высадили каждое свое дерево, и их детей, внуков. Этим будет жить наше учебное заведение. Спільне фото на память зафіксує цю мить на роки. Лине пісня на українському подвір'ї, де поряд готується смачна юшка. Люди будуть задоволені приготуванням юшки, вона дуже смачна. Випускники спілкуються, згадуючи минулі роки, смакуючи юшку від студентів агроколеджу. Юшка смачна, і щоб ви коледжу побачили? Дуже гарна. Коледжу, ну і подальшого процвітання. Як вам сьогоднішня зустріч випускників? Організовано все на вищому рівні. Були ми на висадці алеї пам'яті випускників. Хотів би подякувати всьому керівництву коледжу Геннадію Івановичу Іванову. Все організовано дуже гарно. Смакували цього дня і варениками в українській хатинці. Особливо хлинули спогади в музеї закладу. Причому біля стендів ми бачили випускників різних поколінь. У мене навчали в цьому коледжі багато рідних. Ну, це бабуся, дідусь. Також бабусиних три брати. Хотів, ну, знайти, подивитись, якими вони були раніше. Ось я тримаю наш якраз курс нашої держави. Які спогади линуть? Дуже гарні спогади. Я в 44-му підірвався, я інвалід, без одного ока стався сиротою. І дякуючи дирекції, дякуючи всім преподавательському, я став людиною. Реакція на музейні цінності різна. Випускники тих років, 60-х, 70-х, вони, звісно ж, розглядають наші альбоми, випускні альбоми, знаходять себе на фотографіях стендів і хочуть вразити, які вони були раніше, як вони зараз тут, які вони отримують емоції, коли відвідують стіни свого навчального закладу. Сучасні студенти, їх не відірвати від ось цих експозицій, цих експонатів, вони дивляться на ці фотоапарати, проектори і не розуміють, як можна було дивитися відео такими гаджетами, розумієте? Тому цікавий музей і старшому поколінню, і молодим студентам, сьогоднішнім студентам. Збирались експонати силами і студентів, і викладачів на протязі останніх, мабуть, 20 років. Стенди створювалися силами тих студентів, сучасні стенди створювалися вже сьогоднішніми нашими студентами і викладачами. Не оминули стороною цього дня випускники навчально-практичний центр коледжу, де була представлена експозиція робіт студентів. Сьогодні ми відкрили виставочну залу агроколеджу, в якій представлені макети, представлені поробки студентів, методична література, методичні методвказівки, які розробляли викладачі. Хочеться відзначити, що на протязі багатьох років ми робили такі експозиції тільки раз десь на 10 днів, а на сьогоднішній день це буде постійно діюча експозиція, можна в будь-який час завітати, дивитися нас. Дійсно, ми постійно будемо оновлювати, кожен рік будуть нові експозиції, так що ми готові зустрічати гостей. Історія коледжу захоплююча. От для вас які сторінки є такими найяскравішими на погляд? Ви знаєте, в цьому коледжі пропрацював 38 років мій батько. Він теж його закінчив. Цей коледж на красні дипломи закінчили мої два брати і я теж.
Ну і так вийшло долею, що я теж зараз працюю, пропрацювала 24 роки вже в коледжі. Крім того, 10 років я очолюю навчально-практичний центр. Для мене це мій дім. Нині в навчально-практичному центрі стоїть сучасна техніка. Ми проводимо навчальні технологічні передипломні практики для студентів і в інших навчальних закладів. До нас приїжджають з Одещини, до нас приїжджають з Запорізької області, до нас приїжджають з Кіровоградщини студенти, зі Львівщини. Чимало випускників агроколеджу стали успішними керівниками. Ми заінтересовані, щоб агроколедж процвітав, желаємо йому всього самого лучшого, тільки ще хочемо, щоб більше уділялось практичним заняттям в агроколеджі, щоб спеціалісти більш підготовлені приходили на работу. Вспоминаю сегодня такие на мысли проходило, как мы здесь учились, как проходил учебный процесс. Но больше всего запоминается это практические занятия, когда мы механики работали целое лето на полях, осваивали трактора, комбайны, сельхозтехнику, дождевальные машины. Поэтому сегодня как-то нынешним специалистам этого очень не хватает. Вспоминал сегодня мастерские, очень мощные были мастерские в сельхозтехникуме. Там проходили замечательную практику. Варто зазначити, що свого часу коледж розміщувався у приміщенні Новокаховської міської ради, а один з очільників міста теж свого часу учився в агроколеджі. Я хотів би побажати сьогодні ювілейний рік цьому закладу продовжувати ту роботу, яку вони на сьогодні проводять, і розширювати, і шукати нові зв'язки для того, щоб були в технікумі і в агроколеджі нові спеціальності, які потрібні сьогодні нашій Херсонській області. Також я знаю, що на сьогодні технікум співробітничає і приймає участь у різних міжнародних програмах і проєктах. І це допомагає студентам знайомитися із досвідом зарубіжних навчальних закладів, бувати там на практиці. Це також сьогодні зближує нас з Європою, тому що у Чехії, в Словакії, в Польщі на літній період студенти проходять там практику. Урочисто розпочинається святковий концерт, приурочений до 65-річчя закладу і підготовлений викладачами та студентами закладу, а також самодіяльними колективами Нової Каховки. Ми всі раді бачити сьогодні в цьому залі на нашому празднику, тому що встреча в стенах СГТ, как уже было сказано, это встреча поколений, это встреча друзей. Здесь наша работа, здесь вы получили образование специально, здесь встретили друзей, здесь вы поимели близких к себе людей, когда организовали семьи. Это продолжается и по сегодняшний день. Одним словом хочу сказать, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Прийшли привітати на урочистості і друзі, і партнери цього освітянського закладу. Від щирого серця вітаємо вас 65-річним ювілеєм. За роки існування ваш навчальний заклад постійно розвивається та змінюється, а випускники стають успішними спеціалістами та професіоналами. Разом з Таврійським державним агротехнологічним університетом Новокаховський коледж є гідним представником якісної аграрної освіти та робить вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу України. Шановні колеги, сьогодні дивлячись на це зібрання вас, ви дуже багаті. Багаті через те, що ви роками працювали на випускника. Сьогодні мер ваш, отут працівники аграрних організацій ваші. І вони приходять не лише через те, що вони випускники, вони приходять через те, що в них душа проситься сюди. Вони тут розпочинали, і їх, ви знаєте, як ото людина, досягши якихось відповідних успіхів, вона хоче вернутися до істоків свого початку, хоче відчути, а як же тут. І вони сьогодні всі приїхали до вас. Від імені Херсонського державного аграрного університету хочу привітати вас з ювілеєм. Побажати вам щастя, побажати вам здоров'я. Побажати вам натхнення в своїй невеликій вихователькій справі. А також ще хотів би побажати вам впевненості в завтрашньому дні.
що завтра наші державні мужі приймуть правильне рішення і дадуть можливість нашій молоді, сільській молоді, яка забезпечити своє майбутнє. Успішно співпрацює Новокаховський коледж з різними підприємствами нашої області щодо поєднання практики та теорії за системою дуальної освіти з Херсонським машинобудівним заводом. Від імені багатотисячного колективу об'єднання організації роботодавців Херсонщини щиро вітаю вас з визначеним ювілеєм. Вже 65 років Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету формує надійний потенціал аграрної інженерно-технічної еліти Херсонщини та України. Славна історія коледжу, його видатні випускники, які прославляють наш край, є яскравою сторінкою перемог, обличчям та гордістю Нової Каховки. Є тісна співпраця із освітніми закладами інших областей. Я приїхав передати вітання вам від усієї Одещини. Ізмаїл, Білгород-Дністровськ, Ананьєв і Петрівка. І привіз отакий подарунок. Це давня слов'янська традиція дарувати символічний плав-засіб, який вам допоможе виплисти із цих штормів життя. Коледж був заснований у далекому 1953 році і спочатку знаходився у Херсоні, іменуючись як технікум механізації сільського господарства. І лише в 1957 році він був переведений до Нової Каховки. З 1961 року у закладі почали навчатись і іноземні студенти з Куби, країн Азії, Африки та Латинської Америки. У житті громади Нової Каховки коледж займає вагоме місце, тому вітають зі святом і маленький підшефність дитячого садочку, і міський голова. Агроколедж, або як ми його називаємо, СХТ, це велика сторінка історії міста Нова Каховка. Місто Нова Каховка будувалося як стратегія, як глобальна система, що супроводжувала Каховську ГЕС. А агроколедж, власне, був створений, ну, він на один цього рік молодший, ніж саме місто. Місту 66, а коледжу 65. Воно пов'язано з тим, що воно було задумано як механізм керуванням системою зрошування степів Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївської області. І за 65 років, то половина керівників міста пройшли через цей навчальний заклад. Я хочу сказати, тут ціла система. Система традицій, добрих, моральних, чистих, совісних. Тут система підготовки кадрів. Власне кажучи, мені здається, вже самі такі незрозумілі часи з середини 90-х років пройдені, і відповідний заклад вступив у нове життя. Сьогодні знову аграрії, незалежно від форми власності, шукають агрономів, меліораторів, механіків, електриків. Тому сам Бог волів мати продовження такої цікавої історії цьому навчальному закладу, якою вона була, а ми її сьогодні бачили. Вона в обличчях 80-85-річних ветеранів, вона в мудрості 40-60-річних керівників нинішніх, і вона в очах, що світяться юні студентської молоді сьогодні, що цього дня, і я впевнений, що цей заклад і буде продовжувати грати ту важливу роль в систему життєдіяльності, культурного розвитку і розвитку міста Нова Каховка. Хвилиною мовчання згадували у ювілей педагогів, які пішли з життя, і випускників закладу, які своє життя віддали за незалежність України. Новокаховський агроколедж спеціалізується на підготовці молодших спеціалістів з обслуговування сільськогосподарської техніки, фахівців у сфері енергетики, гідромеліорації, економіки та фінансів, інформаційних технологій та інших галузях. Перші 65 років пройдено, попереду нові здобутки і розвиток. Прежде всего, мы поставили перед собой задачу в период реформирования системы
средняя так освіти, вищої освіти первого-второго уровня, що касається учебних заведений, сохранить педагогический коллектив, сохранить контингент студенческий, сохранить те специальности, которые на сегодняшний день пока еще слабо востребованы. Потому как все равно разум должен победить, и аграрный комплекс должен заработать на полную свою мощность. И мы этому будем способствовать, своим подготовкой специалистов. Я счастлив от того, что работаю в этом коллективе. Я горжусь тем, что меня окружают достойные люди. Трудно создать коллектив единомышленников, но у нас это с годами получилось. И мне очень комфортно работать в своем коллективе. Я уверен в каждом человеке, который стоит бок о бок со мной. Счастья им и удачи и здоровья.